До виступу готується Тернопільський обласний симфонічний оркестр. Вони гастролювали у Франції, Німеччині, Бельгії та Польщі. Сьогодні вони у Вінниці. Музиканти відкривають цьогорічний форум молодої музики. Художнього керівника та диригента колективу застаємо за останніми приготуваннями перед виходом на сцену. Ну, взагалі для мене така молода музика не існує, тому що Бетховен до сих пір є молодий. І Моцарт завжди залишиться молодим, тому що Моцарт помер дуже молодим. Тому для мене існує тільки якісна музика. Під оплески оркестр виходить на сцену. Першою виконують увертюру до опери Миколи Лисенка «Тарас Бульба». Упродовж вечора звучать твори українських композиторів – від класиків Майбороди та Лисенка до молодих – Зенона Бачинського та Вадима Гумуляки. За словами організаторів, окрім нових імен, на відвідувачів концертів форуму чекають сюрпризи. Завжди цікавинкою були авангардні концерти, тому що це музика, яка може бути взагалі без ритму, без нот, це може бути тільки звуки. Можливо, щось таке буде представлене, таке неординарне і на цьому форуму, але це все тримається в секреті самими музикантами. Форум щороку збирає українських зірок камерної сцени. Цьогоріч концерти даватимуть оркестр «Арката», дует «Гольфстрім», піаніст В'ячеслав Полянський та інші. Музиканти кажуть, що кожен жанр музики має свою барву. Якщо класика має зелений колір, то відповідно джаз та авангард – червоний та жовтий. Саме такі барви обіцяють всім слухачам Вінницької обласної філармонії упродовж 4 днів, включно до 2 березня. Юлія Волокотрав, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».